Вудман народився у заможній родині та розривався між бажанням займатися бізнесом і кататися на серфі. У 2000-х його перший стартап зазнав поразки. Вудман розорився, втративши майже 4 мільйони доларів. І щоб знайти натхнення, подався у серф-тур до Австралії. Катаючись на дошці для серфінгу, він придумав портативну камеру, яка кріпиться на зап'ясток. Після 2 років розробок Нік презентував світові камеру GoPro, яка стала неймовірно популярною. До її об'єктиву потрапляють найнеймовірніші речі – від глибин океану до космічних просторів. Через 4 роки Нік Вудман потрапляє до списку наймолодших мільярдерів Америки. Інколи звичайне захоплення може принести мільйонні статки.